без асфальтобетонного покриття. Практично ґрунтова дорога на вулиці Василя Цібера, колишня Суворова, починаючи від перехрестя з вулицею Марка Вовчка аж до Івана Франка. Стан півкілометрової ділянки дороги турбує як водіїв, так і пішоходів. Адже рух транспорту тут доволі інтенсивний. На вулиці – один із корпусів обласної дитячої лікарні, школа та садочок. Хотіла би бути ліпше. Ті гроші в уряді спустили, а роботи ще не робить. Ну, може, літ вже 10, якщо не більше, є цієї дороги. Я кажу, тому що тут у мене Марія в лікарні лежить. Не думають. А дороги робити, не думайте людей, як треба, що треба робити. Найбільше страждають від бездоріжжя місцеві жителі. Зимою проїхати неможливо. Вода, дощ, як бачите, калюги зараз ще залишилися. А літом порох такий, що не можна вікно відчинити. Розповіли тамтешні і про причину такого стану дороги. Десь у 85-му році було замінено. Повністю, верніше, прокладено газопровід, потім каналізацію, залишився лише старий водогін. І в зв'язку з тим, що він часто проривався, значить, майже по 2-3 рази у тиждень викликали аварійку, вирішили зробити водогін і після того зробити дорогу. Сказали, що треба, щоб усилася глина, і після будуть ремонтувати. Уже прийшло біля 2 років, як поміняли водопровід, і вулицю не ремонтують. Обіцяють. Минулого року було закладено в бюджеті на ремонт нашої вулиці. Навіть у титульному списку була наша вулиця. Цього року ми пішли у виконком, і нам сказали, що виділено лише 200 тисяч на поточний ремонт. Але заступник міського голови Баршій сказав, що якщо вишукаємо кошти, то будемо робити і в цілому. Активісти створили вуличний комітет і куди тільки не зверталися, аби дорогу заасфальтували. Громадські активісти налаштовані рішуче. Якщо обіцянку чиновники не виконують до кінця цього року, будуть звертатися до вищих інстанцій, готові навіть перекривати дорогу.